гримлять барабани, майорять різнобарвні костюми. В театрі імені Садовського запалює публіку ансамбль народного танцю «Барвінок». Вистава до вподоби і дітям, і дорослим. Моя дитина просто тут займається вже 7 років. Так. Це ми живемо з душею. Барвінок в нашій душі. Дуже подобається. Ну, це наше. Ми повинні знати його і допомагати, щоб і наші нащадки знали наші традиції. Більшість дітей займається в барвінку вже з десяток років. Це те, що сидить в душі, десь глибоко-глибоко, але це основа, те, чим хочеться займатися, ну, чесно, насправді, все життя. Все труд, все робота, нічого не буває просто так. І для того, щоб подобатися глядачам, для того, щоб привертати велику кількість уваги, треба дуже-дуже сильно працювати. Але ця праця – це як вільний час, відпочинок, хобі. Привіт! Для святкового концерту особливий. Керівник художнього ансамблю Петро Бойко презентує власну книгу «Барвінок. Ростити дітей щасливими». У творі зібрав багаторічний досвід роботи з колективом, адже деяким випускникам вже більше 50 років. Там є, скажімо, великою частиною згадана історія Барвінка. Там є, скажімо, опис нашої системи роботи, як ми саме працюємо. Але якщо говорити в цілому, то це книжка про життя, про дітей, про любов, про працю, про мистецтво. Більша частина грошей з продажів книги підуть на допомогу ЗСУ. Петро Бойко зізнається, бути чемпіонами вихованцям Барвінку непросто. Але любов до свого ремесла – найголовніший стимул і мотивація. Це дійсно, скажімо, така важка робота, це велика частина їхнього життя, їхньої праці. Дитина розуміє, що все це їй додає розвитку, що все це додає її розуміння навколишнього світу, то дитина тоді від цієї праці і від її результатів, найголовніше, отримує задоволення. Підтримує мистецтво та всебічний розвиток маленьких вінничан міська рада. Тож посприяли і виходу книги Петра Бойка у світ. Заступниця мера Галина Якубович привітала почесного вінничанина із презентацією його твору і зазначила – «Барвінок – візитівка Вінниці». Вони були і в Німеччині, і в Польщі зі своїми концертами подяки, де зробили просто фурор. Де показували, наскільки багатогранна наша культура, наскільки багатогранне наше мистецтво, а саме головне, наскільки талановиті наші діти, наскільки ми дружній і мирний народ, який хоче миру і тільки живе заради миру. Діяльність колективу – це популяризація української культури на увесь світ. А це особливо важливо в часи, коли наша держава захищає від країни-терориста не лише власні кордони, а й безпеку всієї Європи.